Він мріє, аби в Україні був повноцінний суд присяжних. Нинішній далеко не ідеальний, адже розглядає лише справи довічників або, якщо засуджені, самі на тому наполягають. Андрій Осіпов потрапив до сотні найкращих учасників телепроекту «Нові лідери». Після довгих років адвокатської практики знає всі прогалини судової системи. Що ж потрібно змінювати у роботі присяжних, він розповів Анастасії Єчкаловій. Доброго дня. Ми з вами тут зустрілись не випадково. От через скільки саме тут, в одному суді в столиці, може стартувати в ідеалі ваша ініціатива? Якщо ви говорите про повноцінний суд присяжних, не про покруч, який зараз існує, то при наявності політичної волі 3-4 місяці і суд присяжних почне розглядати перші свої справи. На зустріч Андрій Осіпов приходить у діловому костюмі. До такого одягу він звик за довгі роки адвокатської практики. Проте нині він перервав свою правозахисну роботу, аби проаналізувати власний досвід і збагнути, що потрібно змінити в українській судовій системі. Як би ви хотіли, щоб вас судив суддя, який п'є каву з прокурором і розглядають в день по 2-3 десятка справ? Чи коли би сидів суддя з однієї сторони, з іншої сторони прокурор і адвокат, а напроти підсудного сиділо би 12 звичайних громадян. 12 звичайних громадян – це класична кількість присяжних у світовій практиці. Люди, які перебувають у судовій залі під час засідання і мають право нарівно з суддею вирішувати, на яке покарання чи виправдання заслуговує підозрюваний. Влада надана поліцейським, суду, прокурору для того, щоб вони підготували справу до суду і прийшли в суд перед 12 людьми незалежними і сказали: ми хочемо вам довести, що він винний у злочині. По-моєму, чудова ідея. Андрію 41 рік, і він член Асоціації правників України. 6 років він спостерігав за тим, як працює суд присяжних в Україні. Справи розглядають лише довічників або на прохання самого звинувачуваного. Зараз наші присяжні, які по закону з 2012 року, вони судять разом із професійними суддями. І професійні судді мають неабиякий вплив на них. Є, звісно, випадки, коли присяжні, які разом з суддями присяжних, ухвалювали інше рішення, але це радше виняток. Аби пояснити, чому треба щось змінювати, Андрій наводить статистику. Кількість виправдувальних вироків в Україні менше, ніж 1%, на відміну від 10 в інших країнах Європи. Хоча суд присяжних – це витратно для бюджету, і треба кілька років, аби створити базу людей, які можуть заслухати справу. Робота присяжного – робота оплачувана. Присяжний, який ухиляється від явки до суду, це неповага до суду і неповага до суспільства. Тому, з однієї сторони, він має право на винагороду за свою роботу, з іншої сторони, він несе відповідальність, якщо він цю роботу саботує. Після десятків історій із власного адвокатського досвіду Андрій взяв участь у проєкті «Нові лідери» і потрапив до сотні найкращих. Питання суду присяжних, воно надзвичайно нагальне. Моя ідея не повинна змагатися з кимось іншим. Ідея, яку я просуваю, вона в будь-якому випадку буде ухвалена в Україні. Моя задача – лише зробити це, щоб це сталося швидше. Андрій Осіпов ще й пише книгу. В ній завуальовано розповідає про найцікавіші справи і в кожному новому розділі замислюється, як би змінилось життя обох сторін, коли б їхні долі вирішували такі самі звичайні люди, як і вони. Анастасія Єчкалова, Олександр Данилов, програма «Вікна СТБ».